пасмурна погода є. Водойма тут за деревами. Снасті я вже зібрав. І залишилось зовсім замалим це піймати щучку. Зовсім нічого. Все є для цього. Так що давайте спробуємо піймати рибину, хижачку. Мочитись позручніше, гарного перегляду. Погнали рибачити. Воблерок я поставив від Trident. Копія Балісонга 130-го. Silver Gold. Водичка така мутна. Зеленувата. То я думаю, треба ставити яскраві воблери. А там видно буде, бо щука це така риба, про яку ми знаємо все. 99,9% про неї знаємо. Але все одно, як вона себе поведе, це вже якби останнє слово, скажімо так, за нею. Будемо пробувати різні приманочки, подивимося, чи підберемо ми ключик до її сердечка, чи до шлунку. Точніше, мабуть, буде так сказано. Це покаже риболовля. Вода впала дуже сильно. Ну, літо таке африканське, то це, в принципі, і не дивно. Перший закид без риби, з травою і з захльостом. Все, тепер починаємо ловити на повний серйоз. На перших двох кладках прилетів. Ну, я там довго не затримувався. Бо якось там ніякі кинуть. Позаду дерева толком не махнеш, щоб подалі зашпулить воблер. Покидав я цим воблерком. Покльовочок немає. Але просто тут трави багато. Рівень упав. І дуже він заривається. Чомусь мені хотілося поставити канату. І отаку матагель. І летить далеко. І в минулому році, здається, приблизно в такий же час досить непогано вона стріляла. Є, друзі, з першого закида. Оце вам і канатулечка. Хто там у нас такий підсів? Невже так шнурок дає такий натяг? Ні, це вже не шнурок, здається. Так, а що ти в нас? Повідець у тебе прямо в зубах? Так не надо. Все, повідець виліз із щелепи. Да, проблемка, тепер тебе дістати. Ну, буду як завжди, за шнур. Шнур у мене тут, який у мене тут шнур? Двоєчка, по-моєму, здається. Тихо, не дергайся. Хоп, є фіксація. І отакий щукоїд порадував, друзі. А, красота. А? Ну, красотулька така порадувала. І палець мені, щоправда, поранила. Тримав на лібгріпі, а все одно почала дергатись і зубом прописала мені. Ну, то чепуха. Головне, що така рибинка попалась.
лінійок у мене з собою немає. Ну, ми зараз її поважимо. Кіло 215. Я думаю, що 50 сантиметрів в такій вазі точно є. Клас. Закривавлений палець. Ну нічого, спрацювала каната від Birking. Маю надію, що ключик до щучого шлунку підібрано. Пробую далі ним утюжити дану водойму. А щука так жадно клюнула. Надію, що це свідчить про те, що вона активна. Принаймні активна щодо такої приманки. Цікаво, що кидав натуралочку. І вода така мутна. Казалось би, має такий блискучий натуральний колір пробивати товщу води. А ні, все ж таки спрацювала кислота. І то кислота така уже, якби не блискуча. Воблер не першої свіжості, скажімо так. Ну, можливо, на вібрацію, на шум вона повелась. Своєю боковою смугою. А може це такий поодинокий випадок. Просто пощастило. Спрацював підморний твічинг. Ну тут нічого гадати на гущі. Треба пробувати. Якщо ще будуть покльовки, то це вже буде якась статистика. Ще трішки покидав, покльовок немає, піду далі. Бо тут більше за всього, що це крупною приманочкою наробив галасу на цій кладці. Рибку тут піймали, так що йдемо далі. Нова кладка. А ну, спробуємо тут свою удачу. Був такий ударчик. Ну, хто знає, мабуть, невеличкий шнурок. Є. Блін. Не засіклась. Ех. Хоча бочину я побачив щучки. Ех. Шкода, шкода. Я проліз через хащі. Ух ти! Є! Гарно так бацнула. Так, тепер тебе ще треба в оці ворота завести. Що ти у нас тут? Ух. Оця зелена як жаба.
супер. З таким гарним ударом клюнула. Спрацювала, як ви бачите, знову каната. Я там експериментував. Нема покльовок. Поставив канату. Є. Такий щуковід порадував. Невеличкий, але все одно приємно. Друзі, вона ось в мене вискочила з рук і повисла на очереті. Впала. Впала у воду. Думав сфоткати і відпустить. Ну, вшилася. Ну, туди і дорога. Супер, рибачу трошки більше години і вже друга щучка піймалась на канату від Біркінг, Матайгерів. Я там експериментував з різними воблерами, але покльовок не було. Поставив знову цю канату і єсть. Так що, надіюся, що залишилось пару годинок і піймаю ще щучку. Залікових, можливо, розмірів. Будемо надіятись. Не розвалишся ти підо мною. Капець, стрьомно. Є. О, щось вроді непогане. Тепер не злить би. От вам і каната. Підібраний ключик до щучого шлунку. Тепер побачить би, як ти там засіклась. Задній трійник засікся і зійшла. Ну нічого, шкода. Товсті тут гачки і не просіклась толком. Ну або так невдало зачепилося, що дійсно не просіклось. Луска залишилась. Все одно прикольно. Така щучка була десь кіло 200, кіло 300, мабуть. Я вже думав, що вона там сидить надійно. То хитрюга така, зробила таку свічку і виплюнула воблер. Переходжу на нову місцину, а вітер, бачу, піднімається все дужче і дужче. Тут такий мілячок, але все одно спробую, пройдусь канатою. На мілячку, можливо, дрібнота тусується, а там і хижак пасе його. А тут така каната смачна рядом пропливає. Так що все може бути.
Ух ти! Є, треба просікати. Опа. Стінінг дебелий. Витримає. Що, щукоїд попався? Ну це така. Оселедець. Да? Невеличка. А дербелизнула дебело. Я думав, там крупніше. Що ти, подруго, житимеш? Гачок в тебе торчав. Черепушки. Зараз спробую спуститись до води, щоб тебе не кидати. Перевіримо, чи ти качеш, чи ні. Бо бувало таке, як черепушки достаєш гачок. А вона вже все. Ну ця, походу, не все. Заховала морду під дровиняку. Ну та ладно. Давай, я думаю, я побачу, як ти вшиєш, або там плавник торчить. А, канатулічка, дає життя на цій риболовлі сьогодні. І такі жадні удари. Ух. Хвилин 20 прокидав, покльовочок немає. Ну воно вже якось і погода так помінялась. І таке враження, що кльовчик уже виключився. 20 хвилин. Ясно, що це не показник, але якось, ну, таке відчуття. Вітер сильний, дує в лице. Якось хмарно, вітер, а все одно парко. Так що, мабуть, буду закруглятися, ще трошки туди пройдуся далі, гляну, чи там є кладки, чи місцина покидати. І буду сушити весла. Пройшовся я туди вкрай, нема там таких місць. Покидать. Вертаюся до машини, ще там пару закидів зроблю і буду їхати по своїм справам. І так вважаю непогано. За 3 години трошки підловив, одну взяв додому на вечерю. Одна втекла, одну відпустив, один був ударчик і одна зійшла. Ні, дві зійшло. Одна не засіклася, одна зробила свічу і вшилася. Ну нічого, хай підроста. Їжа ж хуже. Так, ось я вже біля машини. Зараз тут ще на одній кладочці покидаю. І харе. Роблю крайній закид на сьогодні і хорош уже. Бо треба їхати. Можна було б ще там годинку ще погуляти, але б вітер сильний в лице. Рибачить так собі. Та й, мабуть, забиває мікрофон. Так що дотвічую і збираюсь та їду. Вам дякую за перегляди. Підписуйтесь, кому цікаво. Ставте дзвіночки, щоб не пропускати відео. Головень не цікавий вам,
бо переглядів мало, я поняв. Тож вирішив сьогодні заглянути до щучки в гості. Як ви бачили, рибку я піймав. Так що все окей. Добре, до нових зустрічей. Пока-пока.